Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусові лице. Люди! На хресній дорозі зворушливий епізод. Вероніка витирає твоє страждальне покалічене плече. У хвилинах моїх страждань я також потребую ніжної і лагідної теплоти людського серця. Тоді і я шукаю за людиною, яка б витерла сльози з мого засмученого обличчя. Однак, чи я так само думаю про своїх страждаючих братів і сестер, коли до мого ближнього навідується біль і смуток? Чи я охоче подаю поміч? Вероніка так зробила. Багато разів і ти, Господи, так само чинив. Тому і я хочу йти твоїми слідами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний, дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ви хоч видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо